Доброго дня, з вами медовий хлопчик. Дякую, що дивитесь моє відео. Так, леді не бере. Ну що ж, ми тоді напевно заберемо. Так, я напишу, що я беру клубніку. Так. Алло. Я не можу, бо немає. Так. Беру клубнику. Ну що ж, раз ми беремо клубнику. Алло. Ну що, нема? Нема. Так, ну що, ми садимо тоді клубніку. Беремо зараз клубничку. І посадимо клубничку. Так. Чекай, а нам потрібно. А, я ще взяв ці свічки. Все в бізнесі, треба про все пам'ятати. Так, наші пташки дозріли, слава Богу. Так, тепер мені потрібно раки. Успіх хоче раки. А що раків? Раків я не маю. Раки, де є раки, візьму, немає раків. Так, тепер ми з пір'ям розберемося, що у нас тут є одіяло. Так, тут все закрито, добре. Все добре. Так, один капелюшик і одна шляпа від сонця. Капелюшик. Так, тут нема вугілля. Нам треба всього-навсього одне вугілля. Вугілля. І сюди одне вугілля. Так, добре.
Так, а як? І тепер треба наповнити амбар. Так, що ж мені робити? Мені треба наповнити. А я не маю. Я витратив, не маю як поставити свічку, що воно треба чекати на мене. Немає смисла їх заповнювати, бо то я не маю. Що, гра застопорилася? Так, свічок я не маю, клубніки я не маю. А що ж мені брати наступне? Леді. Можу взяти пароплави. Ну, подивимося, що з пароплавами у нас вийде. Так, ми зараз може купимо. Так. О, пушенята прийшли, це вже добре. Ставимо зараз на продаж пшеничку. Так, я все прекрасно розумію, але я не маю. Я і останній, друге місце. Ми беремо зараз кукурудзу, щоб ми кукурудзою торгували. То не кукурудзу, а цю пшеничку. Ставим лайк. Зайнято. Тут все зайнято. Ну добре, з вами був медовий хлопчик. Хто ще не підписався на мій канал, то підписуйтеся.
Ну що ж, до зустрічі.